І ми з вами зустрілися сьогодні в такий для нас дуже святковий сьогодні привід зібратися тут, тому що в листопаді 18-го року, ну, майже тим же складом, я думаю, деякі випускники шкіл вже сьогодні опановують вищу освіту за ініціативою нашої громадської організації захисників України, наших атошників, ми підняли цей прапор на підтримку наших воїнів, які були наших моряків, які були захоплені в Керченській протоці. І ви пам'ятаєте, це стало приводом для введення в Україні військового стану. Святково цей прапор опустимо і передамо в музей нашого міста. Всі ми з вами були подумки поруч з нашими моряками. І ми дуже раді, що сьогодні не тільки наші моряки, а ще й інші хлопці, які були заручниками, які були полоненими. Всього 35 людей, які повернулися додому. Я знаю, що багато хто з наших южнинців підтримував його різними способами, якими тільки можна було, і в соціальних мережах, і писали листи, і складали цілі пропозиції, як можна звільнити цю талановиту людину. Він сказав, до перемоги ще дуже далеко, ворог сильний і здаватись не збирається. Але перемога все одно буде за нашою стороною. У нас немає іншого вибору. Тому зараз я би хотіла запросити цей флаг опустити і передати до музею міста Спартака Плахова, який в АТО пробув певний час, але ще є в нас сержантом військово-морських сил України вже в запасі. Будь ласка. Я думаю, що цей, бачите, ми його вже декілька разів ремонтували, тому що не тільки наші люди потерпали там за стінках, але й прапор наш теж, він витримав, і наші хлопці витримали. Ну що, Спартак, вам слово. Дякую. Всіх вітаю з поверненням наших бувших вже військовополонених моряків. Ще раз повторюсь, як ви пам'ятаєте, цей прапор був піднятий на честь наших моряків, підтримку їх
Зараз ми його передамо в музей міста Южне. І ще на цьому прапорі розпишуться всі бувші вже військовополонені моряки, які повернулись додому. Дякую. Слава Україні! Чому до вас звернулися? Ну, мабуть, по тій же ж причині, що я маю якесь відношення до військово-морських сил, бо у нас, крім нас, тільки в організації Сережа Марашкін, він не зміг сьогодні бути присутнім. Мабуть, так випала доля, що це я повинен був бути. Наскільки важливо було взагалі сама акція, яка проходила біля виконкому, більше року вже прапор? Ви знаєте, люба акція підтримки дуже важлива для людей, які знаходяться в полоні, в іншій державі. Це для них люба підтримка – це, як правильно сказати, це плюс чи як. Це дуже добре. Треба і писати листи, і всякі акції устраювати. Все, що можна робити, треба робити. Ви сказали про те, що на цьому прапорі підпишуться ті моряки, які перебували. Що це таке? Тому що ми не зрозуміли, як ви це зробили. Дивіться, цей прапор був переданий нам, нашій організації. Ми вже передали ісполкому, командиром гетьмана Сагайдачного. Тобто з ним є певна домовленість, що він нам посприяє в тому, що коли моряки повернуться з відпусток, з відпочинку заслуженого. Вони розпишуться, ми цей прапор временно заберемо з музею, передамо хлопцям, вони розпишуться і потім передадуть знову нам в місто. В музеї, починаючи із початку ось цих воєнних подій, навіть вірніше сказати, Майдан, потім війна на Сході, ми, звичайно, постійно спілкувалися із майданівцями, волонтерами, потім бійцями, які пройшли, проживають в нашому місті, пройшли через АТО. І так збиралися у нас уже музейні, можна так сказати, експонати, ось ті якісь дорогі речі, які хлопці привезли звідти, із Сходу. Треба сказати, що серед експонатів у нас у музеї є кілька прапорів України, які були і на як кажуть, нульовому посту, які пройшли разом із власниками їхніми через АТО. І, звичайно, що цей стяг наших військових морських сил України теж займе своє почесне місце серед цих прапорів. Але вірно сказали, що хотілося, щоб цих експонатів було менше, щоб уже закінчилася ця війна, закінчилися трагедії для сімей тих, хто втратив своїх дітей у цій війні, закінчилося для мирного населення, щоб ми працювали, і це були тільки спогади, це були тільки експонати про героїчне наше сьогодення, але вони залишилися б тільки експонатами. Ви дивилися за тим, як моряки прибули? Звичайно, а як же, звичайно. Звичайно, я думаю, що всі українці, все населення спостерігало на кінець-то, навіть аж не віриться, що те, про що говорили, скільки років, про що мріяли, раділи разом із нашими полоненими бувшими хлопцями, які повернулися, і дійсно, що це можна було сприймати, особливо, коли зустрічали їх рідні, тільки із сльозами на очах. І тепер, наскільки цінний, як ви вважаєте, цей експонат в музеї? Як я сказала вже, що всі експонати, які пройшли ось ці шляхи нашої нелегкої історії, сучасної історії, звичайно, що вони надзвичайно цінні. І це дуже добре, що все це зберігатися буде в нашому музеї, тим більше у нас оформляються нові зали, нове приміщення, знайдуть своє достойне місце як серед наших експонатів, у нашій експозиції, і залишаться пам'яттю, я думаю, що на довгі і довгі роки в історії міста Южного. За ініціативою нашої громадської організації атошників, і вони привезли цей прапор з
самотужки, десь його дістали, привезли нам цей прапор з корабля «Гетьман Сагайдачний». І їхня була пропозиція така, щоб цей прапор висів до тієї пори, поки наші полонені не повернуться додому. Ми підтримали цю ініціативу. І з листопада 18-го року, з дуже короткими проміжками, тому що ми його знімали тільки на час дуже сильної негоди, бо переживали, щоб його взагалі не розірвало. І на деякий час ми знімали, трошки його ремонтували, тому що все-таки час давав свої ознаки на ньому, щоб його все ж таки зберегти, він провисів аж до сьогоднішнього дня. Тому в нас була така надія, що цей прапор витримає, і цей проміжок часу буде не таким довгим, і наші хлопці повернуться додому. І слава Богу, 7 вересня це відбулося. Чи спостерігали ви за прибуттям моряків і полонених? Звичайно. Я думаю, що як і вся Україна, всі прикипіли до любих джерел інформації, які щось транслювали з цих подій, бо джерел справді було багато, слава Богу, що до цього було привернуто увагу, в тому числі і світової спільноти. І, звичайно, я думаю, що це було таке дуже велике і потужне свято для всіх українців.